Російський винищувач Су-30 згорів на аеродромі у Краснодарському краї Росії. Це підтвердили у Головному управлінні розвідки України. І виклали у мережу відео охопленого полум'ям ворожого винищувача на аеродромі у місті Кримськ. Цей військовий об'єкт агресор використовував у війні проти України, зазначили у розвідці. Скільки таких літаків має Росія, скільки винищувачів загалом окупанти здатні виробляти самостійно? Про все це і не лише про це розпитаю Анатолія Храпчинського, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, експерта з авіації. Пане Анатолію, добрий вечір. Добрий вечір. Отже, для початку про сам аеродром оцей в Кримську. Що про нього відомо? Яка техніка, в якій кількості там базується? В який спосіб росіяни все це використовують у війні проти України? Там знаходилась тактична авіація, літаки Су-30, Су-27. Це аеродром, до речі, був один із 60 аеродромів, які Росія планувала активно експлуатувати, тому що на ньому проводилася модернізація, збільшення злітно-посадкової смуги і покращення деяких можливостей. Але знов-таки зазначимо, що аеродром не раз піддавався ударам українських безпілотників. І, як бачимо, зараз було вже відпрацювання з боку спецслужб щодо підпалу самого літака. Знов-таки спецслужби у нас гарно працюють в цьому напрямку. Давайте згадаємо і спалені гелікоптери, і літаки, навіть в підмосковному. В Чкаловському теж були підпали літаків. Тому, в принципі, я би сказав, що є позитивні моменти в роботі спецслужб щодо в таких просувань. Знов-таки, це треба розуміти, що це суттєво впливає на психологічний стан як пілотів, так і безпосередньо росіян, які розуміють, що хто ж таки зайшов там і підпалив цей літак. От я, до речі, хотів спитати, що якого ефекту намагаються досягти. Тут, мабуть, все ж таки так, більше йдеться про психологію, ніж про кількість літаків, що, мовляв, ми вас скрізь дістанемо, так? Тут треба зрозуміти, що, наприклад, дієвим є і удари, навіть от сьогоднішні удари по Грозному. Це показує про те, що в так зване російське, як вони його люблять називати, СВО, тобто воно вже на території Російської Федерації. Тобто, якщо до лютого 22-го року у них не відбувалося ніяких прильотів, ніяких там вибухів, то зараз бачимо, є вибухи на аеродромах, є прильоти дронів, убивають провідних інженерів, провідних компаній, які залучені до виробництва зброї. І буде далі тільки гірше для Російської Федерації. Ми бачимо вже деякі наративи серед там інших соціальних мереж, де зазначаються і запитують росіян, а ви хоч розумієте, скільки втратила Росія під час керування Путіна? Тобто там, починаючи від переліка Сирія і інші країни, там, де було значно погіршена сама складова. Але ж таки, якщо казати безпосередньо про літаки, звісно, що втрата одного літака не вирішує якихось глобальних проблем. Але здебільшого це більше психологічний тиск. Тим паче, що цей аеродром, ці літаки свого часу могли виконувати, і пілоти виконували задачі і в сирійських операціях, і активно приймали участь у війні в Україні. А загалом цей літак Су-30, я в інтернеті знайшов інформацію, що його використовують для пусків ракет Х-59 і скидання кабів. Ну, по-перше, чи справді це так, і як іще його може використовувати ворог? ФАБ-250 і ФАБ-500, здебільшого, якщо ми кажемо про скидання кабів з модулем МПК, то Росія використовує Су-34. Знов-таки, тут слушно було б зауважити, що там треба ще розібратися по тих відео, що ми бачимо, чи це Су-30, чи це Су-27, тому що там і той тип літаків базується на цьому аеродромі, але певні ознаки, ну, на мій погляд, це більше схоже на Су-27. Але ж знов-таки треба повертатися до питання щодо можливості Росії будувати такі літаки, тому що ми бачимо певну проблематику, вони намагаються показувати в інформаційному полі буцімто передачі, чергові передачі літаків, але щодо можливості будувати такі літаки, вони суттєво обмежені. Знов таки повернемось до того, що Росія практично усі літаки Сухого, починаючи з 2008 року, почала активно імплементувати західні комплектуючі. Повністю стоїть французька авіоніка. От, власне, про це теж хотів спитати. Про там на Іркутському авіазаводі звітували, що вони там інші літаки, іншої моделі, Су-30 СМ-2, здається, замість нинішніх поставили, які нібито там замінені всі імпортні деталі. Тобто це неправда, так? У них і в цих літаках теж є західні компоненти, так, наскільки я розумію?
В Комсомольське-на-Амурі, це теж завод Сухого, стоїть близько 34-35 літаків Су-35, які не можуть піднятися в повітря із-за того, що в них відсутні деякі елементи авіоніки, тому що це потребує отримання певних західних комплектуючих. Насправді, тут слушно було б зауважити, що не тільки проблема з авіонікою, тобто з електронною частиною, ще є проблеми з двигунами АЛ-31, які, в принципі, є у Росії зараз суттєва проблематика з двигунами, авіаційними двигунами до крила, не встигають їх виробляти. Починаємо з того, що нещодавно, наприклад, активно використовувались ракети Х-101, крилаті ракети Х-101 з двигунами від старих радянських Х-55. Те саме відбувається і зараз в авіаційній складовій у літаків. Тобто ми кажемо про те, що не вистачає у них можливості будувати навіть для цивільної авіації двигуни, тобто там, де зовсім інші вимоги. Тому, в принципі, казати, що вони там передали чергову партію, звісно, так, вони будують, на відміну від стратегічної авіації, тобто літаків Ту-160, Ту-22, Ту-95. Росія ще може будувати літаки тактичної авіації. Це літаки Су-30, Су-34, Су-35. Су-57 намагаються робити, але там зовсім складно все. Але ж навтаки, повертаючись до основного питання, що я не думаю, що це більше 6 літаків на рік. Для порівняння, за перший рік війни, повномасштабного вторгнення, Україна знищила ту кількість Су-34, яку Росія будувала 6 років. Угу. А щодо виробництва ракет, якими вони обстрілюють Україну, яких видів ракет вони виготовляють зараз найбільше і про які обсяги може йтися? Знову таки, тут треба зрозуміти, про які ракети ми кажемо. Про ракети, які повітря-повітря для, наприклад, роботи там або там при фронтовій прикордонній зоні, або все ж таки ті ракети, які насправді докучають і роблять стратегічний з боку Російської Федерації, використовуються для стратегічних рішень. Якщо ми кажемо, наприклад, для тактичної авіації, це ракети Х-59, Х-69. Конструктора і модернізатора цієї ракети нещодавно було вбито. І ракети Х-101, Х-555 – це ті, що стають під крило стратегічної авіації і під час масованих обстрілів активно застосовуються. Я би звернув увагу все ж таки на ракету Х-59, Х-69, тому що це була перспективна розробка Російської Федерації, і вони мріяли створити ракету, яка би літіла з-під крила тактичної авіації, тобто літаків Су-35, Су-57, Су-30, але працювала на відстань до 1000 кілометрів, тому що у американців, наприклад, є ракета «Джасмс», яка працює там на глибину до 980 кілометрів з крила F-16. Ті ж самі «Шторм Шедоу», «Тауруси» теж працюють на доволі потужну відстань. Росія мала Х-59, яка працювала до 300 кілометрів. Якщо згадати відвідування, наприклад, міністра вбивств Шойгу колишнього, то давайте згадаємо, що під час відвідування тактичного ракетного вооруження в підмосковному Корольові, коли йому представили новий зразок ракети Х-69, він запитав, яка відстань роботи цієї ракети. Після відповіді, звісно, що її не оприлюднили ці відповіді, він сказав, ви ж знаєте нашу проблематику, і це мало. Тобто зараз ми можемо констатувати факт, що ракета Х-69 може працювати близько 320-350 кілометрів. Але їм потрібно створити ракету, яка буде працювати на відстань до 1000 кілометрів, тому що підіймати дороговартісні літаки Туполєва, Ту-160, Ту-95, ми ж бачимо, скільки літаків підіймається, а кількість ракет тільки зменшується. Тобто збільшується кількість літаків, але зменшується кількість ракет. Про що це каже? Про те, що ресурс не дозволяє брати невелике навантаження, тому вони беруть малу кількість ракет і намагаються цим якось здобути, підняти більшу кількість ракет більшою кількістю літаків. В даному випадку, якщо ми кажемо про тактичну авіацію, то вони їх можуть випускати, і ми бачимо це, і от вони мріють створити цю ракету. На наше щастя, після позбавлення такого великого інженеру, який у них був, можемо сказати, що даний процес зараз суттєво застопориться. Так. Будемо дивитися. Пане Анатолію, пропоную на цьому зупинитися. На жаль, бо у нас завершився ефірний час. Будемо сподіватися, що у них багато чого буде стопоритися у Росії. Цікаво з вами говорити. Сподіваюся, наступним разом ще кілька тем обговоримо. Дякую вам за цю розмову. Це був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації.